Роман, ми сьогодні знаходимося з тобою на виїзді з мікрорайону Академічний. Щоранку і щовечора тут от просто гігантські пробки, зараз покажемо, отакі пробки гігантські. До чого прийшла громада Академічного і який варіант пропонуєш ти вирішення цієї проблеми? Доброго дня. Так як я є мешканцем цього мікрорайону, я стикаюся з цим кожного дня, як зранку, так і ввечері, везучи своїх дітей в школу, в садочок, потім на гуртки. Я фактично 20-25 хвилин стою в пробках з цього мікрорайону. Ну, ми маємо затвердити, що даний виїзд є в одну полосу і він є один з даного мікрорайону. Тобто навіть будь-яка ситуація, будь-яке ДТП на цьому виїзді повністю створить колапс на мікрорайоні. Тобто туди не заїде ні швидка, ні пожежна. Ну, фактично мікрорайон буде паралізований повністю. Ми підняли це питання, так як з друзями ми є всі учасниками дорожнього контролю Вінниця. Обговорили це питання, підняли його в себе внутрі колектива, спробували дати якісь певні, зареєструвати певні петиції на міську раду, на що отримали відповідь, що немає коштів. Ну, начебто вони там мають встановити світлофор, але я впевнений на 1000%, що світлофор в даній ситуації не вирішить будь-якої проблеми. Ми знаємо, що містом, і в нас є документи, запроєктована дорога, яка є фактично продовженням Гніванської, перемички Гніванської. Це альтернативний виїзд, тобто другий виїзд з мікрорайону. Ну, відповідь також, що на неї поки коштів немає, мікрорайон будується, забудовник його розбудовує, але фактично ну, нічого не приймається, нічого не зміюється. Є деякі активісти, які стараються з цим боротися, але ну, фактично відповіді одні та самі, коштів немає, коронавірус, всі петиції блокуються, ну, напевно, не цікаво. Порадившись з друзями, ми якби маємо певні свої бачення, ми маємо певні свої якісь рішення з приводу цієї ситуації. Але знов таки, по даному мікрорайону балотується в міську раду, і ми знаємо вже наш всім відомий товариш, який робить найкомфортніше місце для автомобілістів. Це Перлов, наш друг. Привіт. Але чомусь жодного разу він не з'явився на цьому мікрорайоні, жодного разу. Безліч раз ми його звали, безліч раз ми пропонували зустріч для вирішення цього питання. Жодного разу він на це не відкликнувся. Тобто, ну, всі стоять в опозиції. Тобто, чи мікрорайон не цікавий, чи як. Ми можемо, в принципі, висловити зараз свою думку, як це можна вирішити найменшими втратами, так, без бюджету, але для цього потрібна підтримка міста. Тут є декілька варіантів, якщо дивитися на цей. Перший з варіантів – це поміняти пріоритетність руху головної дороги між Сабаровим і Академічним. Хоча з Сабарова на виїзд там є дві полоси і вона може залишитись направо головна, а з Академічного зробити наліво головну і відправити її на коло, відправити рух машин на, просто на коло. Це один із варіантів, тобто, який розвантажить рух і реально Сабарів не буде стояти, і ми так само не будемо стояти. Інший варіант, ну, він гораздо більш вартісний. Ми розуміємо, що якісь певні накази по Академічному віддаються. Там построєно два торгових центри нових, вони під ЛЕП. Тобто відписати того, що там не можна зробити додаткової полоси на виїзд, ну, мені здається, це просто ну, іздівательство над цими мешканцями, які тут живуть. Це інше питання, але воно більш дороговартісне. Ну, я так розумію, що... Той, що Перлов. Тут немає ні пішохідної нормальної доріжки, немає ні велодоріжки. Ну, мені здається, тобі було б також цікаво поучаствувати в даному проєкті і все ж таки переконати нашу місцеву владу, що це потрібно зробити і зробити найшвидшим часом. Ну, і з своєї сторони я можу 100% гарантувати, так як я все-таки збираюся йти в міську раду, я збираюся відстоювати цей мікрорайон, відстоювати інші наші моменти. Ми є профільними спеціалістами в різних галузях, і одна з них – це також наша організація дорожнього руху, тобто, так як ми є всі учасниками дорожнього контролю Вінниці. І там пропонувати вирішення цих проблем, вносити в бюджети фінансування даного проєкту. Обіцяти щось зараз, ну, напевно, нереально, але я 100% розумію, що так як я тут проживаю, і це стосується мене, моїх дітей, я 100% буду ці моменти відстоювати для того, щоб покращити, дійсно покращити рух і дійсно потрібно велодоріжки, потрібні нам всім інші якісь островки безпеки, вони потрібні, але вони потрібні в комплексі з якимись радикальними рішеннями, тобто прийняття розширення там якоїсь іншої полоси, нова дорога, тобто продовження, от тоді воно буде працювати. Тобто не єдиними островками ми тільки живемо, є потреби, ми всі пішоходи, 100% в першу чергу, але
ну, наш світ такий, що ми всі маємо бути комунікабельними для того, щоб щось робити. Тобто ми маємо покращувати умови для найкомфортнішого місця, ну, для всіх категорій наших мешканців. Ну, моя така думка.